На бюджетній комісії, яка днями відбулася у Малому залі будинку рад, депутати погодили внесення змін до рішення по програмі розвитку, підтримки та надання медичних послуг КНП «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» на 2024 рік. Задля придбання нового стоматологічного обладнання і в майбутній перспективі ремонту коридорів першого та другого поверху міської стоматполіклініки. Національна служба здоров'я України запропонувала пілотний проект, а саме зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Ми подали свої документи, ми відповідаємо їхнім вимогам, очікуємо зараз проект договору від них. Але під їхні вимоги потрібно певне обладнання, щоб робити для наших захисників певні роботи по нашому профілю. І також хотіли б провести ремонт в нашому приміщенні, а саме на першому і на другому поверсі в коридорах. Також на засіданні до членів бюджетної комісії звернулись і представники КНП «Смілянська міська лікарня». КНП «Смілянська міська лікарня» звернулася з проханням про виділення коштів 3,5 мільйонів на ремонт, капітальний ремонт оперблоку головного корпусу міської лікарні. Якщо прохання буде задоволене, то це потребує внесення змін у програму підтримки. Ми звертаємося з проханням внести ці зміни. Міський голова Сергій Ананко, який також був присутній на засіданні, погодився, що опорблок міської лікарні знаходиться у неналежному стані. У вас дійсно опорблок в жахливому вигляді. При будівництві, напевно, лікарні був останній раз там проведений ремонт. Всі ми, мабуть, не всі були в опорблоці, і дай Бог, що ми там не були. У нас була домовленість певна з міністром, що ми на себе беремо зобов'язання по капітальному ремонту опорблоку, а по наповненню опорблоку, зокрема, обладнанням, по є обіцянка міністра, що Міністерство охорони здоров'я України надасть можливість і надасть обладнання для нашої Смілянської міської лікарні, коли ми виконаємо зобов'язання по ремонту опорблоку. Тому я думаю, що це є шанс скористатися такою можливістю. Це перший момент, гірше не стане, якщо ми виконаємо капітальний ремонт опорблоку, який знаходиться сьогодні в жахливому стані. Як озвучили на засіданні, всі медичні заклади Сміли кошти на заробітні плати персоналу заробляють самостійно. З міського бюджету виділяються лише кошти на певне обладнання чи ремонтні роботи. Загалом всі зміни до рішень ще будуть винесені на розгляд сесії.